Пошкодження на трубопроводі виявили під час проведення гідравлічних випробувань. Це один з етапів підготовки до опалювального сезону 2020-2021. Ремонтні роботи пов'язані з дефектом, що виник на трубопроводі. Цими вулицями йде основна магістраль виходу подачі теплоносія на місто Миколаїв з умовним діаметром 700 мм. Це досить великий діаметр і один з найбільших діаметрів в місті. Тому дуже відповідальна робота. І зараз виконуються ремонтні роботи з усунення дефекту на нерухомій опорі, пов'язані зі старістю трубопроводу. В принципі, термін служби трубопроводу давно минув. Дана ділянка в експлуатації вже близько 40 років. Співробітники теплоелектроцентралі планують замінити 5 метрів пошкодженого трубопроводу. Місце огородили попереджувальними знаками. Ремонтні роботи почалися вчора. Сьогодні, незважаючи на погану погоду, під дощем ремонтні роботи тривають. Сьогодні вже демонтована дефектна ділянка. На території станції виконується підготовка і виготовлення запасних частин для монтажу. Завтра, це середа, буде здійснюватися монтаж. У четвер плануємо закінчити зварювальні роботи. І після цього наступають роботи з благоустрою, з відновлення покриття. На ділянці працює одна бригада, допомагає транспортний цех. Залучена автотракторна техніка та кран. Світлана Кльосова, Олександр Гресь, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.